Друзі, вітаю вас на першому міському «Велике питання» і я, Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами і дякую нашим захисникам, які роблять все можливе для того, щоб ми з вами тут підіймали велике питання виключно мирні. Але сьогодні, таке собі мирне питання. Воно і велике, воно і дуже гостре, особливо для тих чоловіків і для тих їх дружин, які зараз за кордоном. Ситуація, яка склалася з паспортами, з документами, з консульськими послугами, відео обурливі, відео з сперечаннями, які з'явилися зараз у соцмережах. Вся ця хвиля, яка піднялася після того, як все це сталося, От про все це сьогодні будемо говорити. Ми намагалися сьогодні, до речі, зв'язатися з людьми, які знаходяться за кордоном, щоб почути їх точку зору і запросили їх до нашого ефіру. На жаль, багато людей відмовилися розмовляти. Люди з однієї сторони висловлюються проти такого ставлення, з іншої сторони вони не хочуть показувати своє обличчя, вони не хочуть показувати себе. Тобто ми проти, але ми мовчимо. Якось так. Тож сьогодні ми поспілкуємося з політологом і з юристом про ці ситуації, чого можна чекати, що це за ситуація взагалі, що вона показує. Про все сьогодні тут у великому питанні. Прямо зараз до нас приєднується якраз і юристка Лада Буріч, юристка компанії ID Partners. Пані, вітаю вас. Вітаю. Скажіть нам, будь ласка, взагалі, з чого почалася вся ця ситуація, яка вона зараз, до чого вона прийде, чи є хоч якісь з місця зрушення, чи є ситуації і повідомлення про те, що люди, які зараз обурливі, які зараз стоять у чергах, вони зможуть отримати якісь консульські послуги через деякий час? Так, насправді ситуація почалася з практичної площини, коли люди вже зіштовхнулися по факту з тим, що не можуть отримати замовлення, навіть паспорти для виїзду за кордон. А після цього вже з'явилась певна комунікація зі сторони Міністерства закордонних справ. Наразі також на веб-сайті Міністерства закордонних справ наявні відповіді на поширені питання, а це також комунікація в соціальних мережах, проте наразі відсутній нормативно-правовий акт, який би обмежував видачу і надання консульських послуг безпосередньо дипломатичними установами. Тобто ми маємо ось таку тільки публічну комунікацію. В той же час, 23 квітня, постановою Кабінету міністрів були введені певні обмеження на оформлення документів для виїзду за кордон саме державним підприємством «Документ», з якого, можливо, багато відео з певними там і так далі. Тобто тут вже є певний підзаконний акт, який регламентує цей порядок, і ним передбачено безпосередньо обмеження для чоловіків призивного віку, тобто 18-60 років. Проте є також певні обмеження і виключення, кому все-таки можуть оформити і видати паспорт кордон. У нас є відео, якраз яке було знято людьми, які прийшли отримати оці консульські послуги. Воно поширене у засобах масової інформації, але давайте ми його ще раз з вами подивимося. Будь ласка. Що ми чекаємо? Я зранку тих п***. Ви зробите рішати. Ви зробите. Ваша поліція польська. При***. Ви зробите. Ваша рішає. Служить до вас, або не служить. А дай документи, йди в Україну, ти душі. Ось я заплатила гроші, заріть мені документи, а то вам. Ні документи, ні денег, нічого, ми залишилися бомжами. А ти давай, знімай, знімай. Покупляй за наші власні телефони, шукай чого. А мы вам ничего не должны говорить. А зачем это? Вы ничего не платили. Это ваш выбор будешь. Ми побачили знов це відео, пробачте за пі-пі-пі-пі-пі, якщо ми побачимо це відео без нього, нас, звісно, за це оштрафують, але я впевнений, що багато з вас бачили це відео без цензури. Тож, пані Лада, скажіть нам, будь ласенька,
Наскільки я розумію, з 18 років зараз паспорти не змінюють до 60 років. Але серед тих людей, які зараз за кордоном, серед чоловіків призовного віку, величезна кількість людей, які поїхали за правилами, які не є ухилянтами, у яких є проблеми зі здоров'ям, є троє дітей, є ще й інші підстави виїхати за кордон. І вони все одно підпадають під цю категорію людей, яким зараз обмежена отакі консульські послуги. Не зовсім так. Дійсно, для них обмежені консульські послуги в дипломатичних установах для всіх чоловіків, крім видачі посвідчення на повернення для повернення в Україну. Це така комунікація наявна на вебсайті офіційному МЗС. Проте є передбачено 443, яка набула чинності 25 квітня, зовсім нещодавно. Виключені особи призивного віку, які все-таки можуть отримати в державному підприємстві документ, який розташований за кордоном, паспорт для виїзду за кордон. І серед переліку таких осіб наявні особи, які законно перетинали державний кордон України згідно з правилами перетину. Безпосередньо до переліку таких осіб відносяться особи з інвалідністю, особи, які супроводжували осіб з інвалідністю або оформили догляд. Також це батьки важкохворих дітей, військовослужбовці, які виїжджають на лікування. Тобто там наявний певний перелік осіб. Але, як ви зазначили, особи, які перетнули, наприклад, ще кордон до введення воєнного стану, вони не входять в цей перелік. Гаразд. Ще таке питання. Наскільки ми розуміємо, у той же Польщі є кількість людей, які заздалегідь оплатили ці консульські послуги, вони оплатили за паспорти, і це немалі гроші для людей, які живуть за кордоном. І от зараз в них така пауза, зараз або їхати треба повертатися до України. А гроші як? Чи будуть повертати польські установи гроші? Наразі в нас наявна комунікація наступає державне підприємство «Документ» про те, що всі анкети, заяви, які були оформлені до 23 квітня, вони будуть опрацьовані. І, відповідно, громадян України просять чекати опрацювання таких прав, і нібито не буде потреби повертати ці кошти. Проте це ми зможемо побачити тільки пізніше. Наразі порядок встановлення коштів відсутній. Проте, якщо громадяни розуміють, що вони не хочуть чекати оформлення їх і опрацювання їх заяв, або сумніваються взагалі в такому опрацюванні і отриманні документу, також вони можуть звернутися з заявою до суб'єкта, до якого вони подавали документи, щодо повернення тих коштів. Ну, от ви сказали слово «сумніваючихся». Я розумію тих людей, які зараз сумніваються, чи треба їхати до України, повертатися, чи буде шанс знов повернутися до Європи. Вони не хочуть воювати, вони залишають сім'ї, наприклад, в Європі, у тій же Польщі, вони повертаються до України змінювати паспорт, до них підходить ТЦК, ну і зрозуміло, чим все це закінчується. При цьому ми бачимо, як відразу після того, як почалася вся ця хвиля, з'явилася величезна кількість пропозицій щодо «допоможемо вам оформлювати паспорти іншої держави», «допоможемо вам знайти своє коріння десь там у Болгарії, в Ізраїлі» і так далі, і так далі. От всі ці послуги, вони зараз як гриби після дощу почали відразу з'являтися у соцмережах. Особливо, якщо ти починаєш вводити якісь такі фрази, маркери, вони відразу з'являються ще й реклама. З вашої точки зору, чи стануть оці от моменти все ж таки ще більш зворушливими для тих людей, які сумніваються, чи їхати, чи не їхати, і вони будуть шукати себе в Європі, в Ізраїлі, чекати своє коріння в Америці, в будь-яких інших державах, але не повертатися до України? Особисто, на мою думку, це буде вибором кожної людини, особистим вам і особистою позицією. Треба враховувати, що наразі є така комунікація, що відповідні обмеження є тимчасовим до набрання чинності відомим законом 10449, яке відбудеться 18 травня. І
Відповідний закон, він не забороняє видавати закордонні паспорти і надавати консульські послуги за наявності військово-облікових документів у чоловіків призовного віку. Хочу звернути увагу, що обов'язок оновлювати свої військово-облікові дані був наявний і підписання такого закону. Ну, звісно. Ще скажіть мені, будь ласка, чи побільшала кількість людей, які звертаються до юристів саме за кордоном? Чи є у вас інформація про те, що чоловіки, які знаходяться за кордоном, близько до нас чи не близько до нас, вони шукають юридичної допомоги і шукають все ж таки можливості якимось чином отримати ці документи? Ми розуміємо, що є чоловіки, у яких там срок цих документів ще може бути місяць, два, півроку, а є чоловіки, яким прямо зараз треба змінювати. Чи шукають вони юридичної допомоги і моменти обходу цього закону? Наразі є запити більш консультаційного характеру, що робити, як себе вести в таких ситуаціях, тому що відповідні дії є певним чином все одно неочікуване до громадян України. Особливо вже подали свої заяви, анкети, і люди переживають, чи зможуть вони отримати відповідні послуги. Проте більшість все-таки намагається вичекати і зрозуміти, що буде діятись далі. Гаразд, а що ви як юрист рекомендуєте робити? Дійсно чекати, чи прямо зараз повертайтеся до України? Наразі рекомендація наступна, що необхідно все-таки краще дочекатися набрання чинності закону і після цього оновлювати свої дані. Якщо у вас відсутні військово-облікові документи, то дійсно їх треба оформлювати, але також можна буде і оновити свої дані, зокрема буде передбачена можливість зробити це онлайн, тому без повернення безпосередньо до України. Тому все-таки сенс вичекати і зрозуміти повністю ситуацію, так як в нас ще немає повністю процедурних порядків, як це буде працювати. Є дійсно закон, є норма закону, але має бути дуже багато деталізацій в підзаконних актах, як саме це буде працювати. А підскажіть, будь ласка, ось консульські послуги, чи обов'язково сама людина повинна прийти на це, на ці моменти? Чи може за людину це хтось зробити? Безпосередньо для отримання консульських послуг, особливо все, що стосується оформлення закордонного паспорту, так, це потрібно звертатися особисто для цього. Гаразд, а якщо людина військовий, який поранений, військовий, який не може це зробити, людина, яка зараз знаходиться за кордоном в якихось таких же ситуацій, десь в медичному закладі, він не може приїхати, яким чином це зробити? Так, це дійсно гарне питання. В таких випадках необхідно передбачати певний порядок, коли можливий, наприклад, виїзд уповноваженої особи до такої людини для встановлення її безпосередньо особи. Тобто, все ж таки, можливо, щоб людина не приїжджала до консульського центру, щоб до неї хтось приїжджав. Чи працює таке за кордоном? Наразі невідомо про такі випадки, щоб вони працювали на практиці за кордоном. І саме такі ситуації, які ви описали стосовно військовослужбовців і всі ці деталі, щоб вони водночас співпали, про такі ситуації нам невідомо. Ага, гаразд. Ну, тобто, знов-таки, треба чекати, треба дивитися на закон, шукати юриста, який може тобі роз'яснити всі ці нюанси, бо дуже часто ми читаємо не закон, а десь там в телеграм-каналі заголовок, і вже від цього починаємо обурюватися, починаємо думати, ну, що це таке, і так далі. При цьому головне, що ми забуваємо, що у нас, у кожного з нас, у людини, якщо є паспорт якоїсь держави, у нас відразу є обов'язки перед цією державою. І це чоловіки дуже часто забувають. Ми розуміємо чоловіків, які обурюються, ми розуміємо жінок, які обурюються, починають кричати. Але при цьому не треба забувати, що обов'язки в нас є. І ці обов'язки були ще до початку повномасштабного вторгнення. Ці обов'язки були завжди з початку твого життя. З 18 років, як ви кажете, я військово зобов'язаний. Відразу в мене є обов'язки перед державою. Звісно, зараз під час війни, під час воєнного стану, ці обов'язки трохи збільшилися. Скажіть мені, будь ласка, а чи можуть побільшитися ще й обмеження? От зараз обмеження, ми не можемо
консульські послуги отримати? Чи можуть накласти, з вашої точки зору, чи треба очікувати, що будуть заборона зняття грошей з рахунків, якщо чоловіки не будуть з'являтися? А будуть забороняти чоловікам користуватися автомобілем? Ну і так далі. Чи будуть погіршуватися ситуація? Ну, наразі тут потрібно розмежувати це питання. Ми говоримо за громадян України, які перебувають на території України або за межами території. За межами, саме за межами. Наразі наявна комунікація вже деяких іноземних країн, скажімо так, дехто висловлюється, що навіть без наявності чинного закордонного паспорту, все одно такі люди будуть мати притулок, тимчасовий захист, тобто і їх права суттєво не будуть обмежуватися. В свою чергу деякі інші країни висловилися абсолютно в іншій площині, що навпаки, можливо, обмеження таких чоловіків, наприклад, в дозволі про працевлаштування в іноземній країні, отримання якоїсь допомоги і так далі. Тобто це більше буде залежати від внутрішньої реакції країни перебування таких громадян. Проте ми говоримо про те, що в нас дійсно є обмеження консульських послуг, що дійсно це, на жаль, не передбачено обмеження це в дипломатичних установах жодним нормативно-правовим актом, і обмеження таких прав не є законним. Гаразд, а обмеження консульських послуг, воно по всьому світові, по всіх країнах зараз? Чи є країни, де все працює, як і працювало раніше? Не можу сказати за всі країни світу. Переважна більшість країн і громадян, які з цим зіштовхнулися в Європі, то дійсно дипломатичні установи перестали надавати консульські послуги чоловікам призовного віку. Чому я питаю? Бо я зустрів у соцмережах повідомлення про людей, які опинилися десь дуже далеко, на якихось там островах. Грошей практично нема, вони поїхали за останні гроші, вони вже там, за 2,5 практично роки вони вже переїхали, вони вже там облаштувалися для того, щоб повернутися в Україну, їм потрібні величезні гроші. Таких грошей в них нема, вони кажуть, що ми можемо зробити? Грошей нам ніхто не дасть, я не можу залишити тут свою родину, бо я не можу до неї повернутися, шансу нема. Знов таки, що робити у такій ситуації, як ви кажете, просто чекати? Ну, в такій ситуації потрібно зрозуміти конкретно, яку консульську послугу людина хоче отримати, так, якщо це чоловік призовного віку. І якщо він не може отримати цю консульську послугу, виходити з того, що робити в цій ситуації. Тобто в загальному складно прокоментувати, так, потрібно розглядати кожну ситуацію окремо, яка консульська послуга мені потрібна і чому без неї я не можу знаходитися на території іншої країни і користуватися цим чоловічим захистом. Ну, мені здається, знов-таки, головний висновок, поки що перший висновок з цієї ситуації, що якщо в тебе є проблема, не треба бігти, ругатися, обурюватися, знімати якісь відео, розміщати їх в телеграм-каналах, як не працюють консульські послуги, які вони і так далі, і так далі. Треба знайти юриста, який тобі все зможе розказати. Це може бути онлайн-юрист, це може бути людина, яка знає і біля тебе живе, яка знає тонкощі, юридичні тонкощі всього закону, яка скаже, або тобі треба прямо зараз негайно щось робити, або в тебе є шанс трошки почекати, або шансів нема, ну і так далі. Самотужки бажано нічого не робити, і юристи завжди допомагають. Так, стосовно вирішення проблеми, хотілося б додати, бо ми поговорили про саму проблему, які варіанти взагалі можливі вирішення. Серед таких можливих варіантів, які юристи можуть запропонувати безпосередньо зараз, це, якщо людина не хоче чекати і налаштована критично, це оскарження в судовому порядку, зокрема, наявної постанови 443, якою внесено зміни і якою накладені обмеження стосовно видачі паспортів для виїзду за кордон, ДП, документ безпосередньо, або це також може бути отримання офіційних відмов у наданні консульських послуг дипломатичними установами, тобто це необхідно фіксувати і також звертатися в судовому порядку для захисту своїх прав. А чи буде суд на нашій стороні, на стороні чоловіків у даному випадку? Я не говорю ухилянтів чи не ухилянтів, а взагалі чоловіків.
Це гарне питання, тому що в цілому обмежувати права, обмежуватись права громадян України можуть тільки законами України. Якщо ми кажемо про наявну постанову, вона є підзаконним нормативно-правовим актом, тобто нижчим за силу закону. У нас дійсно наявний наразі закон, який передбачає обмеження, проте він вступить в силу 18 травня. Яке, в принципі, всі і очікують для розуміння подальшої ситуації. Тому складно сказати, на чій стороні буде суд наразі, проте казати про те, що таке обмеження не є законом, ми можемо. Гаразд, дякую вам за роз'яснення. Лада Буріч, юристка компанії ID Partners, сьогодні в нашому ефірі. Мирного дня вам, пані. Дякую. Ми продовжимо велике питання. За декілька хвилин до нас приєднається політолог. Продовжимо говорити про обмеження консульських послуг, тож залишайтеся з першим міським. Велике питання на першому міському. Ми продовжуємо. Дякую, що ви з нами. У другій частині, як і у першій, ми будемо говорити про велике, обурливе і дуже гостре питання про консульські послуги, які зараз обмежені. Ми у першій частині говорили з юристкою, а зараз хочемо поговорити з політологом. І з нами на прямому зв'язку Олексій Якубін. Пане, вітаю вас. Вітаю вас, як завжди дуже дякую за запрошення. Дякую вам, пане, що завжди з посмішкою, навіть на таке запитання, гостре дуже сильно, а ми говорили і бачили у першій частині з пані юристкою, з Ладою Буріч, говорили про те, як обурюються зараз громадяни, які за кордоном. Ми бачили відео, де дружина якогось чоловіка кричить. Ми розуміємо, що нервова дуже сильна ситуація. А чи з вашої точки зору вона була передбачувана, ця ситуація? Чи треба було розуміти, що рано чи пізно ось так станеться? Ну, дивіться, я думаю, що після того, як в Верховній Раді так був прийнятий закон про мобілізацію, ми пам'ятаємо, що в принципі тоді прийшли 15 комбригів, і там був Сирський, які закликали прийняти от його в тому форматі, голосували всі слуги народу, грубо кажучи, всі голосували, то ми було зрозуміло, що після прийняття цього закону Кабінет міністрів почне упорядковувати норми відповідно до цього закону. Да? І знов таки я нагадаю, що навіть під час прийняття закону активно обговорювалися, да, низкою політиків, тема, що дивіться, там прописана норма про те, що будуть обмежені консульські послуги для військовозобов'язаних чоловіків. Та, тобто це обговорювалося, але ця правка, вона як ця норма як була, так вона і залишилась, вона була проголосована. І от після цього, мені здається, було вже зрозуміло, що це буде питання часу, коли Кабінет міністрів, приводячи до унормування нормативно-правову базу, яка регулює це питання, він просто змінить існуючі постанови, як зрештою відбулось на минулому тижні, так, коли Кабінет міністрів вніс зміну до постанови про те, щоб для військовозобов'язаних чоловіків ввести певні спершу обмеження, я так розумію, мораторій до 18 травня на видачу нових документів, а після 18 травня вже почати вимагати спеціальні, тобто військово-облікові документи, які б і відповідну реєстрацію, да, у ТЦК, якщо вона не зроблена оновлення документів, і лише після того ці чоловіки зможуть скористатися відповідними сервісами від держави. Тобто, знов таки, тут мені здається, що оцей момент, що ця норма була зрозуміла, що вона буде втілюватись, ну, мені вже було зрозуміло після прийняття одразу цього закону. Я вам більше хочу сказати, насправді, коли час від часу я зараз чую, частина людей говорить, що ми сподівалися, що у нас буде ще місяць, там до 18 травня, насправді, тут нюанс в чому? Читайте нормативні документи, там написано прикінцевих положеннях, що Кабінету міністрів одразу після прийняття цього закону він отримує право на зміну нормативно-правових документів. Тобто Кабінет міністрів, по факту, він просто в відповідності до ще вже прийнятого закону, але який ще не вступив в дію, він просто вже готує нормативну правову базу. Тому, скажімо так, з огляду на те, що це було прийнято і потім почалось реалізовуватись, я розумію, що частина обурення у людей тут є
скажімо так, з приводу того, що дехто вважав, що є ще місяць, і можна за цей час там отримати, да, в ДП документ, який є за кордоном, швиденько ці документи. Але так вийшло, що по факту Кабінет міністрів тут достатньо швидко змінив нормативну правову базу. Знову таки, я тут не кажу, що, знаєте, це я виношу в іншу, да, іншу відповідь, нюанси, чи це справедливо, чи несправедливо, і так далі. Просто тут ми говоримо, що з точки зору, от вже після прийняття закону про мобільність, було для мене. Ну, знов таки, якщо говорити про справедливість, несправедливість, ми вже не перший раз говоримо, що у кожного громадянина України, іншої держави, будь-якої держави, є обов'язки перед державою. Ми завжди про це забуваємо. І коли ми говоримо, що це несправедливо, ми забуваємо, що у нас є обов'язки ці. Навіть якщо ми виїхали за кордон, навіть якщо ми робимо, як знаєте, дуже багато людей в соцмережах, які обурливі і кажуть, що несправедливо, вони кажуть, я рятую себе, я рятую своє життя, я роблю те, що я повинен робити і по природі, по психології, я повинен захистити себе і свою сім'ю. А зараз виходить, що нібито захист держави – це головніше, ніж захист життя. І ось вони оперують навіть і до цього. Ми розуміємо, що є держава, ми обов'язково повинні приїхати, зробити ці документи, або бути тут, зробити ці документи, щоб все було добре, щоб все було нормально. І з 18 років ми повинні знати, що якщо я чоловік, в мене є обов'язки перед державою. Так, да, бувають люди, які не можуть це зробити. От, до речі, там же є люди, які, ми вже говорили з юристкою про це, які на законних підставах за кордоном, вони або в них троє дітей, або вони зі здоров'ям проблеми в них і так далі. От для них це справедливо чи ні? Ну, я вам більше хочу сказати, для мене трошечки дивна була історія, що із того, що принаймні я бачив, ну, там матеріали BBC, я бачив, да, і інші матеріали, які ну, показували, як українці реагували на всі ці історії в паспортних сервісах, що не видавали документи навіть людям, які вже їх зробили. Ну, тобто, які просто приїхали, щоб їх отримати. Да. Ну, я розумію, що, звісно, можна говорити, що документи – це власність держави, да, закордонний паспорт, там, ми маємо його, якщо у нас закінчується, здавати його, але люди вже сплатили відповідні всі мити, пройшли, і їм говорять, там, чекайте. Ну, я думаю, що їм, скоріш за все, їх видадуть, так? Може, це буде там після 18 травня, але видадуть, але сам факт. Що частина з цих людей, вони приїхали там, де інколи це сотні кілометрів, якщо не тисячі кілометрів, да? І тут вони зіштовхнули ситуацію, що вони не можуть отримати вже виготовлений і доставлений для них паспорт закордонний. Це дивна історія, як мене, дуже дивна. Да? Ще раз підкреслю, що якщо ми говоримо от про цю історію, я думаю, після 18 травня вона налагодиться, і ті люди, які будуть мати оновлені документи, ну, тобто оновлені про себе інформацію, і плюс вони будуть на, які легально виїхали за межі країни, справді там троє дітей, непридатний і виключений, да, наприклад, з військового обліку і так далі, тому подібне, тобто по здоров'ю, там ті, хто слідкує за людьми з інвалідністю, тобто вони будуть мати можливість, власне, за пред'явленням цих військово-облікових документів, користуватись далі всіми послугами. Я думаю, що просто, знов таки, якщо ми говоримо про цю всю історію, зрозуміло, що частина чоловіків, ну, за різними оцінками, там може бути різні цифри, але ми розуміємо, що частина є і нелегально. Вони якби перебувають або не зовсім легально покинули територію України. І я думаю, що тут є одна з ліній, да, цієї дискусії. Ну, знов таки, як людина, яка викладає в тому числі політичну філософію, я хочу сказати от такий, знаєте, важливий момент, що, ну, тут дивлячись, з якої філософської позиції дивиться на, да, модель справедливості. Тому що, якщо дивитися з точки зору умовно такої кантіанської, да, от 300 років якраз дня народження Канта, то Кант вважав, що безумовно у нас є обов'язки. І неважливо, які умови, ми маємо їх виконувати. Да? Прописано в Конституції обов'язки, от все. Ми, yeah, маємо це виконувати. Yeah. Але є епікурійська так звана позиція уявлення про справедливість, що справедливо – це те, що нам добре індивідуально. І якщо ми не нав'язуємо свій індивідуальний вибір якомусь іншому, то
перепрошую, ну так, ну отак. Да? Тобто, ну таке з філософською політику, філософською традицією, знаєте, тут можна дивитися про різні моделі справедливості у цій історії. І я думаю, що якраз їх зіштовхування, а умовно, як часто в народі кажуть, у нас своя правда, вона й веде до такого палкого конфлікту, як ми зараз з цього приводу бачимо. Дивіться, тут ще який момент, як мені здається, важливий. Мені все ж таки здається, що от якщо рухатись за логікою, що, наприклад, військовозобов'язані, да, які за кордоном, вони мають оновити свої дані і так далі, тут насправді є ще багато таких, ну, як мені здається, процедурних питань. Тому що із того, що ми чуємо, почнуть працювати навіть оці електронні кабінети лише з червня місяця. Це раз. По-друге, не зовсім для мене поки що не зрозуміло, чи потрібно буде людям, які роблять оновлення військово-облікових документів, одразу походити в ВЛК. А ми розуміємо, що в ВЛК дистанційно ти не пройдеш. Тобто, умовно, звісно, якщо навіть людина пропише в собі електронному кабінеті, що вона там оновить дані про себе, то їй може надійти, я так розумію, направлення на проходження ВЛК для того, щоб або буде інформація про це, що їй треба з'явитися в таке-то місце і взяти таке направлення, і з огляду на те, що тільки за таких умов вона зможе оновити свої військово-облікові документи. От тут теж є, я думаю, найближчим часом ми маємо отримати якесь додаткове роз'яснення з боку представників влади. Ну і плюс, давайте не забувати ще теж важливий момент, що Конституція України, вона, політико-юридичний аспект, вона вказує на те, що українська держава має піклуватися про всіх своїх громадян, в тому числі, які знаходяться за межами країни. Тобто, я зараз, це моя особиста думка, я можу помилятися, але тут є який момент, що, оце рішення, яке, ми розуміємо, продиктоване бажанням певним чином якось стимулювати процеси мобілізації, так, воно водночас, ми бачимо, по факту створює новий водорозділ, принаймні так це виглядає, так, серед українців, помітьте, тому що виникла оця запекла дискусія, що треба робити з українцями, які знаходяться за межами країни. Ви, як вірно відмітили, частина з них справді знаходиться, наприклад, на абсолютно законних підставах за межами країни. Але така дискусія виникла. Да? І вона так всередині суспільства, помітьте, підігрівається, що от є ті, а є ті, хто залишився. І от, умовно, мені здається, тут є оця небезпека того, що створюються отакі водорозділи. Тобто, як далі держава буде з цим працювати? Бо ми вже бачили колись такий водорозділ, наприклад, в минулих роках, а він зараз зменшився, мені здається, трохи зменшився, але був, коли спробувався водорозділ, там, наприклад, між цивільними і військовими, хоча зрозуміло, що один без одного, вони потребують один одного. Але така була спроба, якихось дискусій з цього приводу. От тепер новий водорозділ, ті, хто тут, ті, хто там. А от тут для держави це може бути особливо в середньостроковій і довгостроковій перспективі становити певні небезпеки. Я одразу можу це сказати, тому що, знаєте, як колись казав французький філософ Огюст Конт, демографія – це доля. І це стосується, зрозуміло, майбутнього нашої країни. Тому що ми, по факту, війна закінчиться, так, і ми будемо потребувати громадян. Розумієте, економіка, країна, вона не може розвиватися, якщо немає взагалі людей. А звідки ми будемо брати цих людей? От якщо навіть зараз, розуміємо, що не всі, ті, хто виїхав, збирався потім реально повертатися, всі ці речі ми розуміємо, але частина з них насправді поверталася. От я бачив репортаж, який робили, про BBC в Варшаві, то там частина людей, яка там стояла, можливо, на емоціях, але можливо і ні, вона говорила, що ми взагалі не будемо, після такого рішення, ми навіть не збираємось тепер повертатись в Україну. І це були не лише чоловіки, я хочу відмітити. Ви знаєте, є два моменти, про які я хочу дійсно сказати. Перший момент, на жаль, для ТЦК поняття, що я пікурієць, не існує. Я можу прийти і кричати все це де завгодно, але для війни, для країни, для ТЦК не важно, хто ти. Це перше. Друге, нам обіцяли, що не буде електронних повісток. А ось якщо ти дійсно заповнив в електронному кабінеті, або надіслав на імейл, або по телефону, як вони казали, буде можливість відновити, обновити всі ці дані, то далі, якщо тебе прийде запрошення для отримання остаточного документа пройти медкомісію, то це і буде як повістка.
це і буде електронна повістка, може вона буде виглядати просто як запрошення. Буде мати якісь красиві рамочки, може бути музика грати буде, там, я не знаю, як воно буде виглядати. Ми поки не знаємо, як все це буде виглядати, бо воно поки що існує десь там в уявленні чиновників. До речі, до чиновників у нас є цитата Дмитра Кулеби. Я хочу, щоб нам її поставили, щоб ми з вами її почули і прокоментували. Будь ласка. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Ну, знов-таки, в нас дійсно в країні війна, але при цьому, наскільки я розумію, ми достеменно не знаємо кількості чоловіків, які за кордоном зараз. Чи є взагалі, чи чули ви цю цифру, скільки чоловіків за кордоном, і скільки серед них законно, а скільки незаконно? Ну, от з приводу законно-незаконно, це, мені здається, вкрай складне питання. А з приводу, скільки приблизно чоловіків за кордоном, я принаймні чув таку цифру, да, що у нас взагалі за кордоном близько 8 мільйонів громадян знаходиться. Знов-таки, зрозуміло, що велика кількість – це є жінки і діти, частина з них може бути і там, і тут, тобто дехто ж в'їжджає, виїжджає і так далі, да, постійно. Да. Ну, тобто, але десь до 8 мільйонів знаходиться за кордоном. І я принаймні чув, що десь щодо чоловіків це до мільйону. Ну, може трохи більше. Ну, тобто, десь от в таких параметрах цих до 8 мільйонів ми можемо говорити, що знаходиться чоловіків. Скільки з них, скажімо так, мають законні підстави, да? Тобто, Щербський, ми перерахували там низку із цих підстав, скільки виїхали не зовсім, ну, знаємо так, легально, відкрите питання. Я насправді думаю, що у органів державної влади, скоріш за все, теж немає такої остаточної статистики з приводу цих даних. Тому що, якщо людина виїхала, ну, скажімо так, нелегально, знов таки є ж нюанси, ви знаєте, люди не поверталися, чи зареєстровані в системі, просто не поверталися. Тобто, повернутися, пане Олексій, але не поверталися. Скажіть, будь ласонька, ось зараз, знов таки, нас ділять на дві частини – хороші українці, нехороші українці. І зараз ми бачимо, як наші країни-партнери діляться на хороших партнерів, які кажуть, ми будемо допомагати повертати вам українців на вашу землю. Ми будемо обмежувати їх права. А є країни нехороші, які кажуть, а ми не будемо допомагати, залишайтеся в нас. Що каже Німеччина? Ви можете залишатися навіть з прострочним паспортом в нас, все буде добре. А є країни, які кажуть, а нам потрібні ваші чоловіки, ми даємо 5 тисяч євро там за те, що ви станете нашим і будете жити у нас, і так далі, і так далі, і так далі. Що з вашої точки зору тут відбувається? Що це показує? Що дійсно світ починає ділитися на хороші-нехороші, добрі-недобрі? Ну, дивіться, я взагалі, я вам зізнаюся, це моя позиція, я не вірю в те, що може бути взагалі якась масова екстрадиція, да, про що там останніми днями говорять. Чому? По-перше, такої практики взагалі не було жодного разу в європейських країнах. Масова екстрадиція громадян, які були біженцями з іншої країни. А Європейський Союз вже до нас використовує законодавство, яке вони використовували і до інших кейсів. А ситуацію з сирійськими біженцями, з Близького Сходу. Ну, тобто, ще раз підкреслю, вони не будуть для нас робити якесь виключення, що от для українських чоловіків, що от з тими ми вчиняли так, а от тут будемо вчиняти так. І знов таки, от ця історія про документи, вона насправді нам показує, що це теж стандартна практика. Дивіться, очевидно, що далеко не всі люди, які виїжджали з Сирії, або Близького Сходу, або з Африки, вони мали документи. І відповідно, в середині європейської країни вже визначена практика. Головне, щоб була хоча б якась документ, неважливо, він діючий, не діючий, хоч якийсь, який би дозволяв людину ідентифікувати. Якщо це є, то все окей. Да, от як, власне, заявили представники Берлінського Сенату, да, і, ну, тобто, які заявили, що в принципі
Ми не будемо навіть з прострочними документами когось відправляти з країни. Нам головне ідентифікувати людину. От якщо ми ідентифікували, далі вона вже діє тут по німецьким процедурам і нормам, да? або ширше про європейські норми. Тому я думаю, що практика висилання масового цього не буде чоловіків. А може бути в деяких країнах, може бути, але я теж думаю, що це ще велике дискусійне питання, обмеження, можливо, соціальних виплат для категорії частини чоловіків, можливо. Але тут є теж питання, тому що навіть помітьте Польща, от я бачив, вона спершу один з польських військових, якщо не помиляюсь, він сказав, що да, Польща має допомогти Україні відправляти військовозобов'язаних чоловіків, які нелегально тут перебувають, і так далі. Але з іншого боку, в інший міністр з того ж з польського уряду сказав, що ні, ну ми не розглядаємо поки таку опцію. Чому? Тому що давайте теж дивитися на ну, скажімо так, правду. Багато європейських країн, особливо в тому числі в Польщі, вони від присутності українців отримують економічний зиск, і не лише від жінок, так і дітей, але і від чоловіків. І тут справа в тому, що велика кількість українців вона вже працює. А польська економіка потребує робочих рук. Я, наприклад, чув статистику, що за минулий рік, там, якщо не помиляюсь, в Польщі було підписано до 20 тисяч договорів про купівлю нерухомості, і за різними оцінками до 50% це українці купували нерухомість. Ну, тобто, про що це нам говорить? Що величезна кількість українців там вже працює, вона вже думає, як влаштуватися далі в суспільство. І я не думаю, що, незважаючи на всю риторику, Польща буде відмовлятися від цих наших громадян, з огляду навіть на те, що час від часу ми бачимо, що в ЗМІ, там, і польські ЗМІ про це пишуть, що виникає пишуть, да, що от Польща може знову зіштовхнутися з проблемою невистачання робочих рук. Ну, типу, там, на збиранні сільськогосподарських культур, ще чогось. Тому я думаю, що, незважаючи на всю цю риторику, максимум, що може бути, і то, скоріше, в тих країнах, де насельність то менша, а може бути певні обмеження соціальних виплат. І то, я думаю, що ще це питання, чи це буде таке рішення, чи може кожна європейська країна для себе тут обирати модель. Да? Тобто, з одного боку, нібито може, да? Там вони по-різному формують свої практики, але з іншого боку, я не виключаю, що зрештою буде якесь і центральне, ну, рішення з боку Європейського тут централізує. Тож у мене є пропозиція після 18 травня, після вступу чинного законодавства в дію, ми з вами знов-таки за деякий термін зустрінемось в нашому ефірі, запрошую вас, будь ласка, і поговоримо, як воно зараз працює, чи збулися от ці от наші вангування, чи щось змінилося, чи дійсно якісь країни стали інакше вести себе. Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Дякую вам, Олексій Якубін, політолог, сьогодні з нами. Дякую, мирного дня, тримайтеся. Дякую. Мирного дня. Дякую дуже. Ну і хочу сказати, що два висновки. Перший висновок. Дійсно, не треба біжати, кричати, все пропало. Треба вхаменитися, знати, що є закон, не треба його обов'язково виконувати. Є юристи, які можуть допомогти вам. Є ось такий момент, коли можна просто почекати, подивитися, почитати цей закон, зрозуміти, які мої обов'язки, які обов'язки держави, чи порушується десь щось, і далі звертатися до юристів. Ми побачимо все це після 18 травня, дійсно, коли закон вже вступить у дію. Знову хочу наголосити, що навіть якщо ви за кордоном, все одно у вас є права і є обов'язки. І у всіх чоловіків з 18 до 60 років, як це і в законі, як і сьогодні наші гості, онлайн-спікери підтвердили це, є права і обов'язки. Ми повинні про це розуміти. Повинні розуміти, що держава, на жаль, зараз у війні. Тож хочу знов-таки наголосити, що не забувайте підтримувати наших захисників. Де б ви не були, за кордоном чи тут, що б у вас на серці не було, які б переживання не були, ви повинні розуміти, що все ж таки ми в першу чергу повинні думати про хлопців і дівчат, які нас захищають. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ми обов'язково повернемося до вас за тиждень тут, у Першому міському. У великому питанні. З вами був Руслан Дроздов. Тримайтеся, українці, пам'ятайте, все обов'язково, 100% буде Україна.